Міліція розшукує грабіжника. 28 вересня близько першої години ночі на автозаправній станції міста Барвінково Харківської області з'явився озброєний чоловік, який на жінку оператора навів обріз рушниці і вимагав віддати гроші. Перелякана 49-річна жінка встигла натиснути тривожну кнопку виклику міліції і сховалася у сусідньому приміщенні. Зрозумівши, що пограбування не вдалося, злочинець вистрілив у бік жінки і кинувся тікати. Зловмиснику не вдалося проникнути до приміщення. Єдине, що вона запам'ятала, він був в чорному одязі, кепка на голові і сонцезахисні окуляри темні. Дуже важко їй було пригадати, дуже мало інформації по цьому поводу. Нам навіть не вдалося скласти фоторобот, так як жінка знаходилася в важкому психологічному стані. Відомо лише те, що він невисокого зросту був, на вигляд років 25-30. Барвінківські правоохоронці за фактом скоєння розбійного нападу порушили кримінальну справу. Наразі тривають оперативно-слідчі заходи зі встановлення особи нападника. Перевіряють раніше засуджених і осіб, які схильні до вчинення злочину. Відпрацьовують всі можливі версії. Зокрема, правоохоронці мають підозри, що до нападу може бути причетний мешканець Донецької області. Шановні громадяни, якщо вам стануть відомі якісь факти вчиненого злочину, будь ласка, звертайтеся за телефонами 4-13-59 і 4-29-99, це чергова частина Барвінківського райвідділу. Ми завчасно дякуємо вам за співпрацю.